сталася надзвичайна подія внаслідок ракетного удару. Зруйновано другий і третій поверх терапевтичного корпусу. Перше, що потрібно повідомити екстрені служби. За легендою навчання, російська ракета влучила в один з медзакладів. До місця авіаудару прибувають рятувальники. Ланкою ВДЗС проведено розвідку будівлі, встановлено середок пожежі. Людей негайно евакуйовують. Потерпілих, яких знаходять на перших поверхах, виносять на ношах. Пацієнтів і медперсонал, який застряг на верхніх поверхах, виводять пожежною автодрабиною. Поранених передають медикам швидкої. З місця людей евакуюють автобусами, бо головне у цій ситуації – дати можливість усім спецслужбам працювати. Дуже важливо очеплення периметру. Ніяких зівак, ніяких, вибачте, родичів, всіх інших на самому вікні немає бути. Неподалік лікарні розгорнули оперативний штаб. Там координують роботу представників усіх екстрених та силових служб. Є Нацполіція, є Служба безпеки України, є прокуратура. І наша з вами задача після одразу першого сигналу має бути створений оперативний штаб. На кожному об'єкті надзвичайна ситуація. Такі навчання дуже потрібні, аби не розгубитися у разі обстрілу чи інших військових загроз. Рятувальники підкреслюють, аби їхня робота була більш ефективною, керівникам закладів необхідно мати всю інформацію по їхньому об'єкту. Повинні знати ситуацію, кількість обслуговуючого персоналу і пацієнтів. Стикаємося на кожному об'єкті, де прийшла біда, не знають точну кількість людей, які знаходяться в приміщенні. Це заважає нам, щоб ви зрозуміли, ми працюємо безперервно, день, ніч, поки не достанемо всіх. Після навчань проаналізували кожен крок, від повідомлення про обстріл до повної евакуації людей. Детально розібралися, хто як впорався і наскільки злагодженою була робота усіх служб. Ми по факту доводимо до керівників тергромад, до керівників районних військових адміністрацій, керівників комунальних служб алгоритм дій, хто за що відповідає, які дії мають бути. На жаль, ми маємо досвід 11 ракетних ударів по Рівненській області. Такі навчання проведуть в усіх районах Рівненщини. Усе для того, аби бути готовими миттєво реагувати на подібні виклики. Адже кожен має розуміти свою роль та подальші дії у разі повітряної атаки. І останній приліт ворожих ракет у місто Сарни, де загинуло четверо місцевих, доказ того, що поки триває війна, ніхто навіть в тилу не застрахований від удару ворога з неба. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини», з вірою у перемогу.